недавно в офисе Крымской платформы обсудили презентацию ее результатов в Соединенных Штатах Америки. Там могут представить работу за первые несколько месяцев. Так, результаты работы Крымской платформы обсудил заместитель руководителя Офиса президента Андрей Сибига с постоянным представителем президента Украины в Автономной Республике Крым Антоном Кореневичем. И следующий год должен стать годом развития и институционализации Крымской платформы, ответил Сибига. Действительно, а как можно Крымскую платформу институционализировать? То есть куда ее нужно припарковать, к какому органу власти, возможно, или какой інституції? Тобто, як це должно бути? Ну, на мою думку, це повинно бути так, як це вже існує в світі, за формами або це союзи політичні, або це військово-політичний, або економічний, або економічно-політичний і тому подібне. Тобто це блоки країн, які мають власні інтереси, тобто інтереси з спільного захисту, які передбачають прикладення спільних зусиль, тобто об'єднання їхніх економік, їхніх ринок для досягнення якоїсь спільної мети. У нас спільна мета з Європейським Союзом – це жити в цивілізованому світі і допомагати з захистом одне одному, тому що ця ситуація, яка сьогодні відбувається, наприклад, на кордоні між Білоруссю і Польщею, показує, що немає конфлікту тільки в Україні. Вона показує, що конфлікт є не тільки в Україні, а і у інших країнах Східної Європи. Тобто, і можуть вони самостійно протидіяти ці країни, якщо, наприклад, за Білоруссю стоїть Російська Федерація, якщо це ресурси Російської Федерації. Ясно, що це робити надзвичайно складно. Для цього потрібно, об'єднання країн, які могли б спільно, доклавши зусиль, діяти за єдино визначеним пріоритетом і вживати всі заходи в всіх країнах. І тоді цей кумулятивний ефект буде допомагати. Це як економіка. Знаєте, коли країни закриті, то країни всі, скажімо, живуть погано. Коли вони свої економіки об'єднують і відкривають ринки, вони починають різко розвиватися, тому що ринок збільшується. Точно так же і такий же ж кумулятивний ефект мають політичні інтереси. Якщо ми маємо більше, скажімо, 4 десятків країн, які розділяють наші погляди, чому не вийти з ініціативою об'єднати ці країни в новий формат блоку, який буде називатись Кримська платформа, так? Тобто, де будуть викладені основні цінності і будуть викладені основні інструменти для досягнення мети. І це в багатьох випадках спростить ситуацію з комунікацією, це спростить ситуацію з розумінням одне одного, спростить в тому числі військово-політичний і економічний інтерес. Тобто це так працює, в нинішніх умовах працює ситуація в світі. Тобто це зараз, тим більше, ми також у вашій студії нагадували про появу нових блоків, тому що коли ми навіть з вами обговорюємо блок НАТО, от ви кажете, провокація НАТО. НАТО-блок – це блок, який створювався у відповіді на створення блока Варшавського договору, ще тоді Радянського Союзу і інших країн. І блок НАТО був орієнтований на протидію військову, так? Тобто, а коли зараз країни НАТО стикаються з іншими інструментами, коли проти них діють в гібридних інструментах, ми бачимо також, що країни НАТО не завжди єдині. Як це відбувається і в умовах перемовин України з іншими країнами щодо допомоги протидії російській агресії, так? Тобто, наприклад, Німеччина відмовляється постачати зброю і має власні інтереси економічні, які домінують, так? Тобто їх не цікавлять інтереси, наприклад, країни, чи не в тій мірі цікавлять, так? Плюс ця ситуація, яка використовується як так звана шредеризація, коли топ-політиків беруть на високооплачувані посади російські великі компанії для промотування їхніх інтересів. І ці їхні інтереси, ясно, що вони просуваються в багатьох випадках. Мало того, вони призводять до політичної корупції, тому що Російська Федерація – це країна, яка отримує ресурси, скажімо, природні ресурси і продає їх дорого. Тобто, при порівнянні з витратами, то ясно, що це надприбутковий бізнес, і ясно, що ці ресурси кудись потрібно направляти. Да? Тобто, куди їх можна, ці ресурси, направляти? Тільки в
надлишкові ресурси направляються тільки для, ну скажімо, промотування власних інтересів у спосіб, який не заборонено, розумієте? Тобто, і тут ми ж вже кажемо, що нове, ну скажімо, вже десятиріччя, як уже ми говоримо достатньо відкрито про інформаційні війни, і в цих інформаційних війнах перемагає той, хто має ресурси на оплату цих інформаційних воєн. Точно так же, як і на війни на полях боїв. Тобто, плюс полем, скажімо, так званих боїв от того ж Європейського Союзу стали політичні партії, які політичні партії в демократичних суспільствах потребують завжди ресурсів, завжди вони шукають своїх прихильників, які будуть фінансувати. І той, хто фінансує, він завжди в обмін на фінансування щось хоче отримати зворотнє. І оце зворотнє, це якраз от такі умови, як, наприклад, оця заява. Тобто нічого не потрібно, просто заявіть, що от в даний випадок Крим знаходиться під впливом. Нічого складного. Одну стрічку прочитайте, і ви, там буде підтримка, наприклад, вашої партії. Тобто, і таким чином от це політичне поле, воно змінюється. Розумієте? Тому країни, які відчувають цю загрозу, можуть об'єднатися. І можуть об'єднатися на підставі діючої, вже і успішної Кримської платформи, на мою думку. Могут ли объединиться сейчас в защиту Украины, учитывая, что идет концентрация войск российских у наших границ? Тема, которая обсуждается в последнее время очень активно.